Умиватися на кухню, а в туалет – черга. У Чернівцях студенти вимагають завершити ремонт в одному з університетських гуртожитків. Ще влітку там почали відновлювати санвузли, та за майже 4 місяці не зробили і половини обіцяного. Про складні студентські будні розкаже Ольга Паламарюк. Це зараз такий стан саме моєї туалетної кімнати. П'ятикурсник Микита показує санвузол у гуртожитку. Замість кахлю сантехніки тут труби, штукатурка. Студентам ніде помитися. Якщо в мене немає часу, я проспав, мені треба терміново почистити зуби, просто митися або просто помити голову, наприклад, якісь такі певні елементарні речі, то я користуюся кухнею. Кухня предназначена для іншого. Відремонтувати санвузли в одному зі своїх гуртожитків керівництво Чернівецького національного університету вирішило ще влітку. Знайшли підрядника, той запропонував найвигідніші умови і виграв тендер. Та до роботи взявся не одразу. Лише наприкінці серпня майстри демонтували стару техніку на першому поверсі. Вирішили повністю оновити штукатурку, підлогу та навіть електропроводку. Це тендерна процедура. Бере участь, хто хоче, хто має можливість. Сума 5 мільйонів 300 тисяч. Кошти там співфінансування, деякі кошти виділили Міністерство освіти і деякі кошти виділили університет. Не скінчивши одні роботи, взялися за інші санвузли, розібрали 100 ванних кімнат. Ось тут, приміром, вже встановили раковину і унітаз. Та скористатися туалетом студенти не можуть. Зливний бак протікає. Замість того, щоб не є повністю робочим, вона виходить все на попу і затоплює. Тому навіть туалетом скористатися неможливо. Ми один єдиний варіант, що ось таким чином. У коридорах і в кімнатах пилюки не позбутися, бідкаються студенти. Незручності це були і з самого початку були незручності, і пилюка, і важко було дихати. В деяких випадках проявлялася і алергія навіть на цей пил. Але тепер, на даний момент, це просто вийшло з-під контролю. Студенти розповідають, зараз роботи тривають до пізньої ночі, бо здати об'єкт мають до 15 грудня. Якщо зробити санвузли не встигнуть, частину неосвоєних коштів просто повернуть у держскарбницю. Всі неосвоєні кошти в кінці поточного року будуть повернуті в міністерство. Відповідно, в січні потрібно буде заново або ж оголошувати тендер, що займе, знову ж таки, великий проміжок часу. І університету прийдеться за власні кошти закінчувати цей ремонт. Що встигнути, робітники працюють з досвіда, та чи впораються, не кажуть. Я вас прошу, дайте мені спокій. Підрядник заспокоює, ремонт встигнуть завершити. Можете заспокоїти цих студентів, сказати, що ми задачі справимося. Ми все зробимо вчасно. А вчасно це коли? До якого числа? До 15-го, до 20-го максимум. Студенти сподіваються, підрядник дотримає слова, і новий рік вони зустрінуть із оновленими санвузлами. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці.